Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих плиточників, запрошую у відкриту групу Telegram, де ви зможете їх знайти. До вашої уваги зовсім нові плиткорізи від торгової марки Ruby. Це електричні плиткорізи з водяним охолодженням на довжину різу 1200 мм. Є зразок попередньої версії, правда він 850, але принципово він такий самий, раніше і випускався DC-250. Що я хочу сказати, що змін небагато, але вони є. Але перед цим хочу деякі тенденції пішли, що зараз плиточники більше довіряють плиткорізам, які застосовують 115, 120, 125 диски, маленькі диски з болгарочним двигуном типу GTM, Ванделі і Шиджинг. Але у кожного своє застосування. От Ruby йде по такому застосуванню. Як на мене, якщо я влаштовував і брав дослідні зразки, як ріжуть ось такий плиткоріз, у якого асинхронний двигун, у який немає ні щиток, нічого, і у якого прямий привід, немає редуктора. Це супернадійний двигун. І тут, якщо і щось виходить з ладу, так це виходить з ладу підшипники. Якщо загудуть, треба поміняти. Чистота різу по прямій в таких плиткорізах, ви не повірите, навіть краще, ніж чистота різу в плиткорізах з автоматикою. А плиткорізи без автоматики з 120-м диском навіть і близько не стояли до чистоти різу. Тому, якщо для вас важлива чистота, якість різу, треба вибирати або традиційні плиткорізи з водяним охолодженням, де диск обертається 3000 обертів хвилину, або з 120-ми дисками, але вже з автоматикою. Але все ж таки тут частота різу буде краще, практично як заводська. Слідуюче, кут 45. Звісно, кут 45 знімати цими плиткорізами гірше. Чому гірше? Тому що тут 250 диски застосовуються, і при вихилянні вони вигинаються сама каретка, вигинається сама направляюча. В плиткорізах Ruby вони досить жорсткі, досить жорстка шина, досить жорстка каретка і сама обв'язка, вона доволі жорстка. Але, звісно, сам диск, якщо ви ріжете по прямій дискам і ви хочете тим же диском знімати фасочку, нічого у вас не вийде. Диск буде вигинатися і не різати. Тому два виходи. Або застосовувати спеціальні диски товсті, які спеціально працюють під кутом 45 і немає проблем. Ну, звісно, там вже проблема з'являється від биття того диска. Чим товстіше диск, тим він жорстче і тим більше він скалує, якщо він не відбалансований. Тому, якщо купляти якісні диски для 45-го кута, то треба купляти якісних виробників або Ruby, або вже D-Star Edge. Но цей D-Star Edge коштує гарні гроші, там більше 2500 гривень. Тому, звісно, у Ruby є інші методи, як різати фасочку. Перший метод – це можна ставити ось такий фланець, бачите, він значно більший. Крім того, якщо цей фланець має 11 см, є ще фланці 200 мм. Уявляєте, ось такі фланці, які забезпечують те, щоб диск не вигинався. Ви розумієте, фланці з двох сторон заживають величезні фланці, і диск вже не вигинається і здатен якісно різати фасочку. Тому зовсім іншими шляхами пішли виробники. Так, а тепер давайте якісь зміни. Якщо раніше ви бачите, що тут кришка кріпилася 3 болтами, яких треба відкручувати. І подача води здійснювалась по трубочці. Кранік дуже незручно стояв. Бачите, ось кранік десь стоїть. Його, щоб відрегулювати, треба підлазити прямо під шину. То тепер поставили ось така
кришка, яка відкидається на шарнірі, закріплюється двома також болтами, якісно закріплюються. Ці болти входять в залізо, тому вони будуть навіть не в залізо, а в гайки входять, тому вони будуть довго і якісно слугувати. Слідуюче, підвод води зробили зовсім інакше трошки. Бачите, тут такий, виходить, гофру зробили і дуже легко регулювати напор. Ну дуже легко і зручно. Крім того, ви бачите, як зробили потрапляння води на диск. От зробили таку форсуночку, яку можна опускати. Звісно, як на мене, тут і плюси, і мінуси. Чому плюси? Плюс – це вода краще попадає в зону різу і не так розбризкується. А який мінус? А мінус слідуючий. Якщо ви подивитесь, тут вода подається на два сопла. Це одне сопло можна було закрити, наприклад, і застосовувати в цьому плиткорізі 230-й диск. Тому що, якщо ви нахиляєте плиткоріз, ви бачите, що він погружається настільки глибоко, що можна застосовувати 230-ті диски. А хоч 2 см, але все ж таки вони більш жорстко стоять і забезпечують під кутом 45 кращий різ. Тут же, я так розумію, подача води вже не можна так зробити, щоб омивався 230-й диск. Не буде попадати на диск, просто буде попадати на саму плитку. А цього недостатньо води на саму плитку. Хотілося б, щоб і охолоджувався диск. Ну, бачите, зміни вони завжди мають тенденцію або краще, або гірше. Слідуюче, кришка. Якщо раніше кришка, для чого ця кришка взагалі існує? Ось ця кришка, яка опускається. Якщо вам треба зробити, якщо у вас плитка наскільки делікатна, наскільки... Давайте спочатку. Є плитка. 80 або 70% всієї плитки, приблизно 70-80% ріжуться ручними плиткорізами, звичайними ручними плиткорізами. Та плитка, яка до стіни, під плінтус, звісно, ріжеться ручними плиткорізами. Але 30% плитки ручні плиткорізи не можуть порізати. Чому? Тому що, можливо, там мікротріщини якісь, можливо, вона перекалена, можливо, ще якісь є моменти, якісь малюнки в плитці, які не можна порізати ручними плиткорізами. Тому ріжуть електричними плиткорізами. Але є така плитка, яку має таку напругу, що навіть неможливо її порізати за один прохід електричним плиткорізом. Тому роблять слідуючий момент. Прорізають не повністю всю глибину плитку, а прорізають плитку, наприклад, якщо плитка десятка, ну стандартна, 10-12 мм, поприрізають спочатку 6 мм глибини. Тому оця штука, це фіксатор висоти різу. Бачите, ви зафіксували і ви не опустите більше, ніж там 6 мм. З зворотньої сторони ви фіксуєте висоту і вже можете запросто прорізати плитку по всій довжині на висоту там 6 мм. Крім того, якщо вам треба для ступеньок зробити пази, це також користуєтесь цим методом. Традиційно хочу звернути увагу на каретку. Вона не змінилася. Повністю залишилась та сама структура, яка вже, як мінімум, скільки я працюю з плиткорізами, я так розумію, років 7, от така структура плитки. Що вона складається? Складається з шини. Шина міцна, якісна. Повірте, у мене в прокаті такий плиткоріз, він уже десь біля 5 років служить. Шину не міняв, ролики поки що не міняв. На цій каретці стоять 4 пластикових ролика. Щоб забезпечити якісний різ, вони мають щільно прилягати до шини і щоб каретка вільно ходила. Для цього треба, звісно, регулювати перед тим, як взагалі різати якусь плитку. Не буває такого плиткорізу, що ви купили, поставили і він ріже. Нічого подібного. Ви купили плиткоріз і перевіряєте, що саме перше мають перевірити. Щоб рух був паралельний, щоб оцей диск різав паралельно. Якщо буде різати вліво або вправо, то у вас буде або в одну сторону, або в другу сторону дуга.
Слідуюче, що налаштовується. А чим це налаштовується? А налаштовується це кареткою. Тут є регулювання, це я додатково розповідаю, як вона, хто купляє, я розповідаю, як її регулювати. Складного нічого немає, але це треба робити. Крім того, звісно, треба виставляти кути, сам диск до поверхні. Звісно, від плитки до упора. Тут є, бачите, ось такі регулювання, ексцентрики, за допомогою них виставляються ці всі регулювання. Так, ці зміни я подивився, в принципі, інакших змін тут немає. Ну, в принципі, а що міняти? Якщо плиткоріз вдалий, він працює, хай працює, не треба нічого міняти, бо ще гірше можна зробити. Зверну увагу, подивіться, яка широка боковий, тобто торцевий упор. Торцевий упор має ось такий кутник, який це боковий упор, який забезпечує якусь серійну різку. Для того, щоб забезпечити серійну різку, треба виставити чітко кути 45. Кут 90 градусів, я вибачаюсь. Звісно, сюди наливається вода. Звісно, по вінчик наливається вода. Перед тим закривається пробка. Насос, подивіться, який потужний насос. Насос з заземленням, він подає воду в зону різу. Вода стікає, попадає знову в корито і ось такий постійний процес. Верхня, тут, бачите, тут винесено всі проводи, які не заважають, така пружина, яка не заважає працювати, коли ви ріжете. Немає в мене претензій, але претензія наступна. Цей до сих пір плиткоріз постачається без мережевого шнура. Нема шнура. Я розумію, що він коштує там 50-60 гривень і плюс кусок шнура ще 200 гривень з вилкою. Але для такої вартості плиткоріза хотілося б, а я впевнений, що постачальник Кресмаркет дає в подарунок ці шнури. Так, що зручно? Швидка зупинка плиткоріза є. Бачите? Ось так запускається і дуже швидко натисненням на кнопку зупиняється. Що? Ну, це і було. Є, звісно, коліщата для переміщення плиткоріза самостійно. Ну, на площадці майстер може перемістити сам, не закликаючи когось. Вони в правильному місці при переміщенні, він не перевернеться. Що ще правильно? Стоять ось такі зажими, які фіксують ніжки. Ніжки, якщо треба транспортувати, підгинаються і фіксуються. Немає в мене претензій до цього питання. По регулюванню хотів додати, подивіться, тут додався ось такий гвинт, який відповідає по встановленню кута 90 градусів упора. Звісно, саме регулювання є, якщо б диск стояв, ось воно це регулювання, про яке я казав, що перед роботою треба його виставити. Давайте спробуємо. Якщо ви відпускаєте і нахиляєте на 45, подивимося, наскільки нема питань. Він дуже міцно стоїть. Деякі плиткорізи, коли ви нахиляєте на 45, падають. І таке є. Уявляєте собі? Що хочеш є. Каретка їздить по 4 пластикових втулках. Ці втулки після довгого транспортування, або якщо вони пережаті, вони видають ось такий звук. Почуйте. Тух-тух-тух-тух-тух. Тух-тух-тух. Як по рельсам. Але ви не переживайте. При використанні буквально за 1-2 години роботи вони вирівнюються і стануть прямими. І будуть нормально працювати. Це не дефект. Не треба цього боятися. Каретка, подивіться, каретка фіксується за допомогою цього гвинтика на шині. При переміщенні, перевезенню треба, щоб ця каретка стояла в крайніх положеннях. Не можна, щоб вона стояла посередині. І, звісно, не можна сідати відпочивати на цю шину, якщо у вас необхідність відпочити. Крім того, дуже цікаво, що ці плиткорізи можна використовувати як каменорізи. Для різу різних бордюрного каменю, цегли висотою до 7,5 см. 7,5 см – це досить висока.
висота. Тому я рахую, що це виходить універсальний інструмент, доволі потужний. Потужність тут декларується 1,2 кВт. Але я раніше заміряв потужність, так от ці 1,2 кВт потужніші, ніж 1,5 кВт китайського виробництва плиткорізів. Крім того, якщо у вас супер широка плитка або ріжете серію, можна докупити ось такий вдалий боковий столик, який можна сюди розміщувати плитку і різати, наприклад, серію, якщо ви нарізаєте плінтус або якусь серію. Це буде дуже зручно. Воно підкатується, не перехиляється. Просто красота. Так що запрошую на мій канал підписатися, запрошую в групу Viber, запрошую взяти ось такі плиткорізи в прокат. У мене не тільки такі, у мене різні плиткорізи. Тому в мене є досвід по їхньому використанню і я можу щось комусь порадити. Любі питання, любі консультації буду радий вам відповісти. Але перед цим ще хотів сказати, що якщо ви цивілізована людина, не спілкуйтесь. Знайте, що Росія напала на мою країну Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захватили частину нашої землі. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не продавайте нічого росіянам і не купляйте нічого у росіян. Вони мають знати своє місце там, десь біля Ірану, біля Північної Кореї. А українцям, що я хочу сказати, що не головне в цих плиткорізів. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!